Сьогодні два артиста в одному концерті. У нас 7 дуетів з Михайлом. Ми потужно співпрацюємо, дуже плідно. Творчий, класний тандем. Я думаю, що хто вже бував на наших концертах, приходить ще і ще. Нас зараз допомагаємо з кожного концерту нашим захисникам і захисницям, героям. Ще ми з Михайлом виступаємо в шпиталях і їздимо на передову. І дали вже майже 250 благодійних концертів на кори ЗСУ. І зібрали 5 мільйонів гривень для наших Збройних сил України. Щастя, здоров'я всім! Слава Україні! Як настрій, дівчатки? Водичка допомагає? Консультанти є? Є? Може, не у всіх було краще. Той, хто посміхається, бачу, консультанти хороші є. Да. Тому що водичка, але ви знаєте, що водичка в Трускавці допомагає, якщо ви ходите на концерт і отримуєте позитивні емоції. Домовились? Ми вдячні нашим крутим Збройним силам України, завдяки яким на сьогодні ми маємо можливість бачити один одного і дарувати своє серце. Бажаю всім добра, перемоги, миру і, звичайно, кохання. І дуже раді вас бачити в місті здоров'я, в місті краси. Це що, на вокзалі? І в місті кохання. 500, неправильно. Та то забагато холу, не так, менше то. Вже знають, 100 тисяч кроків! Серед чоловіків ваші оплески. Заслужений артист України Михайло Грицькан! Тобою як дивом захоплений, на щастя ти погляд ловлю, без тями шалено за... Кроків, найшвидші кроки зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Без тебе. Трускавець. Без тебе. Так, давайте всі разом. Така безмежна і неповторна. Всі. Любов тобою. І вже не вільний, як Боже мій. Ще. Тісні ручки. 100 тисяч кроків, найшвидші кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. До тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Одного без тебе. Одного без тебе. Одного без вас. Вас. Я хочу сказати, що я в Трускавці виступаю майже 25 років, і раніше я ніколи на бюветі не співала. Це тільки тому, що Михайло співаю, то я вже йому підспіваю. Ви знаєте, що я завжди... Люди хочуть музики. Люди купляють квитки, допомагають Збройним силам України, донатять, підтримують, єднаються заради перемоги. І тому, шановні друзі, давайте ми помолимо, щоб не було дощу, щоб була нарешті перемога, мирне небо. Всім вам хочу побажати міцного здоров'я, простого людського щастя, радості, кохання, побільше приводів для таких творчих зустрічей. І, звичайно, гідного життя на рідній українській землі. Тому що, об'їздивши весь світ, ми з Михайлом об'їздили всю Європу, були в Америці, в Канаді. Ми сьогодні привезли класну дуже програму. Ми виконуємо найкращі свої пісні, буде багато прем'єр. І тут безкоштовно. Що ще ми, які? У когось є день народження сьогодні? Завтра не рахується, наперед це ж не Новий рік. Не можна наперед вітати. Вчора? Рахується. У кого вчора? А ви не знаєте, когось був? А, день дякувала, трошки інше. Зараз сьогодні у моєї рідної сестри день народження, у Ларіси. І, да, дякую вам всім. Обов'язково приходьте, ми... Іван, сфотографуй нас, будь ласка, бо...